На каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Ігор Білише. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Асфальт замість каші. Як змінюються дороги у приватному секторі Запоріжжя? Вільні місця ще є. Перші дні роботи нового дитячого садка. Несподівано, але приємно. Турнір із дзюдо у Запоріжжі зібрав велику кількість учасників. Хазяїн в будинку. Відпочиваю там, де хочу. Кілька українських аеропортів готують до концесії. У списку і запорізькі повітряні ворота. Про це на інвестиційному форумі у Маріуполі заявив міністр інфраструктури Владислав Криклій. Концесія – це переведення аеропорту у власність держави, а потім пошук інвестора, який вкладатиме гроші в реконструкцію. В результаті інвестор буде користуватись об'єктом та отримувати дохід від його роботи. Якщо говорити про запорізький аеропорт, він єдиний в Україні з тих, що функціонують і належать громаді. Останні роки він активно розвивається за рахунок місцевого бюджету. У грудні завершується будівництво нового пасажирського терміналу. Щойно відремонтували злітно-посадкову смугу. І дохід з роботи комунального підприємства отримує саме місцевий бюджет. Виходить, що коли аеропорт був збитковим, держава залишила його запоріжцям. А коли підприємство почало розвиватись та отримувати прибуток, його хочуть забрати назад. До того ж, якщо аеропорт передадуть у концесію, Запоріжжя залишиться без надходжень до бюджету і не зможе впливати на географію польотів та домовлятися із авіакомпаніями про відкриття нових рейсів. Рішення про передачу комунального підприємства державі, а відповідно і проведення процесу концесії, можуть ухвалити лише депутати місцевої ради. Я хочу сказати одне. На сьогоднішній день весь аеродромний комплекс з землею, спорудами, новий, який будується, вся та прилегла територія до аеропорта, все те обладнання, яке на сьогоднішній день, воно належить громаді міста Запоріжжя. І всякі питання, які будуть стосуватися чи то концесії, чи то інвестицій, чи інших якихось моделей фінансування, щоб всім було зрозуміло, нашого аеропорта, буде вирішувати громада міста Запоріжжя в сесійному залі депутатами нашої міської ради. Моя думка про те, що я проти цього, але ще раз кажу, що буде вирішувати громада міста Запоріжжя. У Запоріжжі завершується ремонт дороги по вулиці Єрмака, що у приватному секторі Шевченківського району. Привернула увагу влади до проблеми з бездоріжжям місцева жителька Олена. Задля цього вона скористалася соцмережею. Як розвивалася ситуація далі, розкаже Дар'я Коплюченко. Олена живе у приватному будинку на вулиці Єрмака з самого народження. Каже, дорога тут завжди була ґрунтова. І ходити місцевим мешканцям з кожним роком було все важче. Особливо у сезон дощів та снігопадів. Все на кашу перетворювалося, ходити було неможливо. Навіть здоровій людині. Виходжу в місто, всі люди чистенькі, а я як ото порося. Особливо багато проблем було у людей з вадами опорно-рухового апарату. У нас дуже багато людей з інвалідністю. Хтось з тросточкою, хто з інвалідним візком. Дуже важко було ходити і їздити. Та що там казати, якщо навіть здорова людина назавжди могла без проблем пройти вулицею, каже Олена. Коли терпець урвався, жінка вирішила звернутися до міського голови Володимира Буряка з проханням побудувати тут нову дорогу. Думаю, напишу листа меру нашого міста, а вдруг щось і получиться. В приватному повідомленні, так, я написала йому листа. Сьогодні міський голова приїхав на місце проведення робіт. А от автор, Лена її звуть. Оце автор. Дякую вам огромне від нашої вулиці. Вулиця Єрмака досить довга, кажуть фахівці, тому дорогу ремонтуватимуть у кілька етапів. Длина всієї вулиці більше 6 тисяч метрів, всієї вулиці. Ну, той участок, який ми зараз робимо, на сейчас полотно сделано на 1068 метров квадратных, тротуары 300 квадратных метров и заезды во дворы 200 квадратных метров. До того ж, будинки стоять на пагорбі, і дорога поступово йде вниз до річки Суха Московка. Там, де перепад надто різкий, дорогу робити неможливо, зазначили під час наради. А тут який градус уклону? На протяженні всього участка перепад 7 метрів. Там далі взагалі нереальний уклон. Еще у нас на следующий год здесь в пределах больше 400 метров полотна.
Вниз? Вот. Да, вниз. Для таких ділянок передбачене інше технологічне рішення, зазначив міський голова. Дуже багато вулиць міста Запоріжжя, які з великим уклоном, де неможливо зробити і підошву, і сам асфальтування цієї дороги. Де неможливо, там будемо в дуже такі жаркі пори року, я маю на увазі літо, коли буде дуже така погода, робити відсипку крошкою і закатувати для того, щоб покращити ті ями, бакаї, які є на цих дорогах. У Запоріжжі з цього року працює окрема міська програма, яка передбачає благоустрій та ремонт доріг у приватному секторі. Втім, роботи за десятиліття накопичилося чимало. Скажуть, тут зробив. А у нас ні. На сусідній. На сусідній. Я так поняла, що це вже в планах потихонечку наш зелений яр приводить в чувство. В планах. У нас частного сектора в городі, якщо я не ошибаюсь, більше мільйона квадратних метрів. І все це треба приводити в порядок. З 1,5 мільйона квадратних метрів привели до ладу приблизно 20%. Один з таких об'єктів – саме вулиця Єрмака. Просто ніхто не вірив, що так може бути, а ви бачите волшебник який. Тому від нашої вулиці – це травниця. Пусть вона вас оберігає від тих незгод. Ви його заколдували? Обов'язково. Всі вулиці колдували. Місцеві жителі кажуть, у проведення ремонту не вірили до останнього. Ви задоволені результатом? Звісно, ви таке кажете. Звісно, задоволені. Це для нас таке свято. Це іначе мрія, знаєте, як казка, яка насправді відбувається. Просять ще й зробити лежачі поліцейські для того, щоб діти могли, ну що там, вийти з двора та м'яча поганяти. Володимир Буряк зазначив, робота з благоустрою доріг у приватному секторі буде продовжена. Багато коштів із бюджету розвитку сьогодні уходить на захищені статті. Це і зарплати, це і виплати, це і гемодіаліз, це і опалення, і все інше. Але я вважаю, що і на той рік ця програма буде продовжуватися. Є вже сьогодні розуміння, де, на яких вулицях, де вже є проєктні роботи. Тому в наступному році ми будемо також продовжувати. Дар'я Куплячанко, Сергій Чалий, ТВ5. У Запоріжжі прибирають незаконні мафи. У них зазвичай реалізують м'ясну та молочну продукцію, овочі і фрукти, а також страви швидкого харчування та напої. Споруди мають встановлювати відповідно до затвердженої схеми розміщення, але не всі дотримуються правил. За дорученням міського голови Володимира Буряка незаконно встановлені мафи розпочали демонтувати. Сьогодні роботи проводилися у Шевченківському районі. Тут прибрали тимчасову споруду, яка з'явилась у вересні на розі вулиць Чарівної та Бочарова. Згідно процедури було виявлено, що дана тимчасова споруда була встановлена на даному місці. Були відсутні будь-які документи, складені акти від працівників інспекції з благоустрою. На кіоск було наклеєно неодноразове попередження власникам, якщо такі з'являться, щоб вони звернулися до інспекції з благоустрою або до районної адміністрації та надали пояснення стосовно своїх дій. Власників встановлено не було. По місту вже визначено 1,5 десятка об'єктів, що підлягають знесенню. На власників мафів будуть складені протоколи про адміністративне порушення. Подібних незаконних споруд у Запоріжжі кількасот. Відповісти достеменно на питання, скільки їх по місту, да? Ну, достатньо важко. Тому що, знаєте, як ото, місто засинає, просинається мафія. Тобто, і ну, вони з'являються час від часу, постійно з'являються. Ну, на жаль, у нас тут є конфлікт. Ну, по-перше, мешканці на це реагують дуже бурно, і тут їх можна зрозуміти. І дуже бурно реагують підприємці, які встановлюють свої тимчасові споруди у законний спосіб. Тобто, розумієте, в них є там претензія до влади, тому що ми виконуємо всі вимоги законодавства, там вкладаємо гроші в матеріали, в документи там, і у інші якісь погодження у свій бізнес. А хтось робить це. Так заманулося і, да, і встав. Тобто, і це є такі дві сторони конфлікту. Навчання, ігри та розмови про погоду. 1 листопада у Заводському районі запрацював новий дитячий садок «Берегиня». Він розрахований на 90 дітей і зараз тут ще близько 20 вільних місць. Про перші дні роботи закладу та його вихованців Ірина Дєдушева далі. Новий заклад для найменших запоріжців. У Заводському районі запрацював ясла-садок номер 169 «Берегиня». Навчальний процес тут розпочали 1 листопада. Зараз сюди набрали близько 70 дітлахів. Ми займаємося, ми вчимося, а граємо дуже весело. Ми розмовляли о хлібку, який ви робили. Про осінь ми сьогодні говорили.
про листопад, про погоду разговариваем. Мне нравится больше всего играться с детьми, знакомиться. Я нашел себе друзей, Милену, Мишу. Для Ганни Пилипчук робота у новому дитсадку стала ще одним кроком кар'єрними сходинками. Раніше жінка працювала помічницею вихователя в іншому закладі. Це нова творча робота, також це робота, яка включає в себе виховання, спілкування з дітками. Це дуже цікаво і мені це подобається. Дуже сподобалося, що він новий. Все, ну, як би почати з нуля, як моя кар'єра, так і цей садочок. Будівлю, у якій облаштували новий навчальний заклад, звели ще в 1965-му. Капітальний ремонт тривав тут 3 роки і завершився у жовтні. В закладі у нас затишно, чистенько, тепленько, іграшки є. Все, чим потрібно займатися, є. Ще підвозять нам іграшки, ще підвозять спортивне обладнання. Тобто все, що ви бачили на сьогодні, це ще не все те, що буде у нас в дитячому садочку. На те, щоб перетворити стару будівлю на сучасний та комфортний садочок, з міського бюджету виділили більше 15 мільйонів гривень. Реконструкція закладу для дітлахів допомогла вирішити проблему браку місць у садках. З введенням цього садочка 13 закладів дошкільної освіти буде функціонувати в нашому районі. Це дозволило нам повністю ліквідувати станом на сьогодні чергу. Отож, зараз двері дитсадка відкриті ще для 20 вихованців. Ірина Дєдушева, Іван Дем'яненко, ТВ5. Об'єднались та зробили. Півроку тому мешканці 2 запорізьких будинків втомились від якості сервісу, в лапках, звісно, керуючої компанії, та створили ОСББ. І з того часу беруть активну участь у всіх громадських проєктах та акціях, які відбуваються в місті. Що зробили цього разу, бачив Денис Кузнецов. Це подвір'я будинку по вулиці Героїв 93-ї бригади, 19. Нещодавно місцеві мешканці демонтували старі розбиті лави біля всіх під'їздів. По допомогу звернулися до громадської спілки «Зелений центр Метінвест Запоріжжя», а вже сьогодні мали можливість оцінити нові лавки. Ну, як можна порівняти, от лежать розваліни і нова, красива, сучасна лавочка. Це ж несравнимо. Не тільки приємно, і дітки посидять, і старушки посидять. Є де відпочити, не тільки прилично, а не впадеш. Вони всі розвалені були. Загалом у межах проєкту тут встановили 8 лавок біля під'їздів 2 будинків. Голова ОСББ каже, «Зелений центр» допомагає з благоустроєм не вперше. Ми посоветовали «Зеленим центром», прийняли участие в акции по установке новых урн и лавочек. Спасибо большое «Зеленому центру». Все абсолютно рады, и старики могут посидеть на лавочках, и дети играют на этих лавочках. Как бы, все довольны новым видом дома, новый фасад, покрашены, все люди участвовали. Благодаря тому, что все объединились, вышли на субботник, и «Зеленый центр» помог все это предоставить, все это получилось хорошо. Головна умова участі в проєктах «Зеленого центру» – згуртованість жителів. Бо лише спільними зусиллями можливо покращити стан будинку, каже керівник спілки. Жильці об'єднались, улучшили фасад свого здання, преобразилась територія возле під'їзду. І стало уютніше, стало комфортніше, стало по-чоловічески. Ця ціль преслідується «Зеленим центром Метінвест Запоріжжя» – знайти єдиномислівців і допомогти їм повірити себе в свої сили. Ну, а ми тільки прислушуємося і допомагаємо, а від них тільки участь. Ми готові завжди підтримувати ініціативи жителів міста Запоріжжя. А мешканці цих будинків кажуть, берегтимуть зроблене і надалі братимуть участь у проєктах спілки. Денис Кузнецов, Олександр Булгаков, ТВ5. День народження «Привалу», чемпіонат серед студентів та ображений футболіст. Про це та інше далі у нашому випуску. Кіс від запорізьких дітей. Симфо Кідс у філармонії. Діджериду Запоріжжя Стайл. Магія звуку із ПВХ труби. Переможна серія триває. Баскетбольна козачка КПУ знову виграла у вищій лізі. Не дивуйтесь, місця для ігор бувають різними.
частування, пісні та слова вдячності. У Запоріжжі відзначили четверту річницю заснування волонтерського центру «Солдатський привал». Це не просто тимчасове житло для бійців, які повертаються або ж їдуть на передову. А атмосфера розуміння та взаємодопомоги, як святкували, бачила Мирослава Бондаренко. За 4 роки існування вашої організації «Запорізький солдатський привал» став справжнім серцем волонтерського руху нашого регіону. Вдячність ветеранів АТО, патріотичні пісні, вірші та атмосфера. Волонтерський центр «Солдатський привал» або хостел для бійців АТО відзначає день заснування. Його створила, аби дати тепло і дах над головою хлопцям, які повертаються додому чи їдуть на передову. Керівник волонтерського центру Галина Гончаренко розповідає, як все починалося. Та картина, яка на той момент була в Запорожье, на вокзале, когда огромный поток военнослужащих проходил через Запорожье и через наш вокзал, и бойцы были вынуждены спать просто на полу. 4 роки тому двоповерхову будівлю, що належала залізничникам, передали для потреб військових. Тепер тут одночасно можуть розміститися більше 30 бійців. Ми зустрічаємо гостей. Знакомимся, приглашаем их. Если нужно им там поспать, отдохнуть и так далее, приглашаем их в комнату, там провожаем, показываем. Они в тепле, уюте, заботе и взаимопонимании. Ну, все как дома. Олександр та Денис Машникови – батько та син. Разом служать у 35-й бригаді. Більше 5 років вони захищають незалежність країни. Розповідають, що приїхали, аби особисто привітати керівника центру та подякувати всім волонтерам за гостинність та комфортні умови для захисників держави. Вони нам дуже допомагали, баня було, їхні матраси, одіяла – це дуже добре. Продукти, солодощі – все таке, що без чого неможливо. Нам дає держава, але те, що допомагають волонтери, те, що дають люди – це від душі. Всіх військовослужбовців чекали її смачні страви. Черга охочих вишукувалась до казана зі смачним традиційним таджицьким пловом. Умід Джуракулов – волонтер та кухар волонтерського центру. Кожен рік він традиційно готує саме цю страву, тож ділиться рецептом сімейного плову. Ми купили хорошого барашка. Здесь 8 кілограм риса, 8 кілограм морковки і кілограм 12-15 м'яса баранини. Все приготовлено по-таджицьки. Готовлю, як мене навчили мої батьки, я так учу своїх дітей. Це таке традиційно, всі знають і всі приходять. Волонтери мріють, аби в країні запанував мир і потреби у такому привалі не було. Але нині щодня готові надати тимчасове прихисток кожному українському військовому. Мирослава Бондаренко, Олександр Гоц, ТВ5. Відпочинок як ліки. Біля жіночої консультації міської лікарні номер 4 облаштували зони для відпочинку. Раніше велика зелена зона у дворі лікарні була порожньою. Тепер з'явилася територія для прогулянок. Тут встановили лавочки, висадили квіти, дерева та кущі. У лікарні планують і надалі проводити роботу над створенням затишку у закладі. В прошлом году подобное мероприятие провели в стационаре и увидели, что это очень пользуется спросом большим. Практически лавочки наши не пустуют с утра до вечера. У нас проходит профосмотр ряд предприятий. Другой раз это такие очереди. Может быть, удобнее даже вот так отдохнуть здесь, в красивом месте, пока подождать как бы, к врачу. Приходишь на прием к доктору, ожидание. Даже с детками приходишь, вот, ребенка посадить, подождать с мужем. Очень удобно. Очень приятно, что приходишь благоустроенно, цветочки, лавочки. Бюджет лікарні не дозволяв створити зону для відпочинку самостійно, тож працівники закладу взяли участь у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто». І, здобувши перемогу, отримали грант на реалізацію ідеї. Многие факторы влияют на оздоровление пациентов, которые пребывают в больнице. И мы надеемся, что комфортная обстановка, которая здесь будет после всего, что здесь на зеленой зоне высажено и установлено, будет только ускорять оздоровление пациентов. И мы всегда будем поддерживать подобные акции.
Повна валіза ідеї. У Запоріжжі відзначили початок кейс-чемпіонату – масштабного змагання серед студентів. Протягом півроку молодь буде розв'язувати складні задачі та створювати проекти. Найбільш вдалі з останніх мають шанси бути втіленими на виробництві. Які подарунки чекають на учасників за кращі ідеї та як долучитись до чемпіонату, знає Тетяна Кучеренко. Старт нового сезону студентського кейс-чемпіонату від Мединвесту показав, цього року на журі та експертів проєкту очікує чимало роботи. По-перше, це рекордна у порівнянні з минулорічною кількість учасників. По-друге, їхні масштабні та амбітні ідеї на кшталт повністю автоматизованих виробничих процесів. Підкорювати експертів учасники планують в 11 номінаціях. Найпопулярніша цього сезону – галузь IT. Мы выбрали HR-бота, что более как-то широкую сферу деятельности позволяет развить, что нам как бы открывает разные направления. Мы собрали людей с разными направлениями, с разными взглядами. То есть у нас есть те, которые больше отвечают за идею, есть те, которые больше специализируются именно вот на материальной части, то есть что-то написать, что-то вот именно запрограммировать. Команди працюватимуть над своїм проєктом або так званим кейсом за індивідуальним графіком. До нього включено відвідання підприємства, для якого, власне, і створюється розробка. А зорієнтуватися у технологічних процесах допомагають ментори – це фахівці-металурги. Найкращі кейси представлять у фіналі топ-менеджерам компанії «Мединвест». Втім, вигідні пропозиції учасникам можуть надійти вже під час чемпіонату. Думаю, що у нас з ними вийде качественная проработка, и даже думаю, что кому-то из них есть вероятность, что мы предложим работу. Всегда, как и везде, мы ищем хорошие кадры. Вот такие проекты позволяют находить талантливых молодых людей, которые инициативные и амбициозные. Компания «Мединвест» дает возможность хорошего дохода, карьерного роста и реализации своих самых невероятных желаний. Окрім запоріжців, у чемпіонаті змагатимуться студенти з Маріуполя та Авдіївки. Конкуренція, кажуть експерти конкурсу, чимала. Тому кожній команді доведеться шукати власний шлях до успіху. Ринок металургії зараз дуже сильно змінюється. І для того, щоб успівати за всіми цими зміненнями, необхідно бути ефективним. Найголовніший навик менеджера, або людина, яка працює потім в управлінні, і найголовніший його скіл, так скажемо, по-англійськи, якщо говорити, це вміння управляти зміненнями. Всі учасники отримають цінні подарунки. Та головне, зазначають організатори, це досвід командної роботи у вирішенні справжніх задач. Тому що ті задачі, ті проблеми, які зараз хлопці будуть розглядати, вони прийшли від виробників. Це не видумано, це реальні речі, які вони прочитають. Їм покажуть на виробництві, і вони повинні будуть це вирішити. Фінал ми будемо проводити в Києві. Журі це буде вже топ-менеджмент компанії. Ну і, звісно, там вже фіналісти будуть отримати хороші призи. У проєкті вже зареєструвалось більше 250 учасників. Втім, подати заявку на участь у кейс-чемпіонаті Мединвесту можна до 8 листопада. Тетяна Кучеренко, Сергій Чалий, ТВ5. У планах гастролі. В Запоріжжі відбувся грандіозний концерт проєкту під назвою «Симфокідс». Головними зірками на сцені філармонії були вихованці мистецьких шкіл міста. Про аншлаг, репертуар та враження від шоу розкажуть наші журналісти. Чи хіти 20-го сторіччя, культові пісні Майкла Джексона, гуртів «Скорпіонс», «Кіс», «Нірвана» та «Квін». У репертуарі юних музикантів нові аранжування добре відомих поп і рок-творів. Концерт дитячого симфонічного оркестру «Симфокідс» зібрав аншлаг. Усі квитки продані, усі чекають, діти дуже хвилюються. Завдяки комбінату «Запоріжсталь» нам виділили час та місце для репетицій у Палаці культури металургів безкоштовно. Після цього ми обрали тему концерту «Кращі хіти 20-го сторіччя», додали до дитячого симфонічного оркестру «Рок-бенд», додали найкращу вокальну студію міста Запоріжжя «Артстайл» і створили таке шоу, яке має назву на сьогодні «Симфокідс». Учасники оркестру – діти з 13 мистецьких шкіл Запоріжжя. До музичного шоу готувалися більше півроку. За цей час провели сотні годин репетицій.
кропотливый труд был, конечно, но это того стоило. Мы сперва работали просто оркестром, а потом к нам подключились уже и певцы. Сразу нашли общий язык и сработались. Разом із дітьми у світ золотих хітів поринали учасники студії «Артстайл». Подготовка была очень насыщенной, очень такой, ну, сложной, в первую очередь, потому что очень большой фронт работы, очень много песен, и дети все абсолютно разные. Песни сложнейшие, легендарные, во-первых, естественно, как бы не хочется тоже облажаться. Вокалісти кажуть, не обходилося і без труднощів, втім, такий досвід називають безцінним. Процесс певания песен был довольно сложный, потому что материал сложный и первый раз такой опыт в нашей жизни. А ребята из оркестра очень дружелюбные. Знаете, когда все единомышленники на одной волне, очень интересно было работать. Самі ж юні музиканти від концерту у захваті. Впевнені, не стихаючи овації по завершенню концерту, краща оцінка їхньої кропіткої роботи. Очень впечатляюще и захватывающе. Это я, когда была маленькая, мечтала играть в оркестре. Это первое выступление Simple Kids. И это гарантирует наш успех в будущем, поэтому это очень волнующе. Організатори музичного шоу кажуть, із цією програмою планують гастролювати Україною. А юні музиканти сподіваються, що це стане першим кроком до підкорення великих світових сцен. Анастасія Остапенко, Андрій Снісаренко, Ігор Бахіркін, ТВ5. Нехай співають труби. У Запоріжжі стартували унікальні курси гри на духовому музичному інструменті діджериду. Тисячі років тому під його звуки входили в транс. А тепер спокійно використовують у сучасних музичних джемсейшенах. Про історію діджериду та техніку гри на ньому дізнавалась Ксенія Клещенко. Тісно вплетений в міфологію австралійців, диджеріду є чи не найстарішим музичним інструментом у світі. Тепер до такої екзотики можуть доторкнутися і жителі нашого міста. Діджеріду існує вже понад 40 тисяч років, та популярності інструмент австралійських аборигенів став стрімко набувати лише наприкінці 20-го століття. У прадавні часи його виготовляли з воску та гілок евкаліпту, всередині сточених термітами. У наші дні інструмент можна створити набагато простіше. Це ПВХ-труба, ми к ній приділили раструб, приділили мундштук. Також, чим длиннее, у нас є дополнительні труби. Мы будем присоединять их и менять таким образом ноты. Если это, допустим, одна нота, еще прибавим трубу, это будет более низкая нота. Чем больше длина інструмента, тим ніж ноти. Правильне дихання – це основне у грі на діджеріду. Без нього не вийде соковитого низького звуку. Тому основну увагу на першому занятті приділяють саме диханню. Чим захватує гра на діджеріду – це техніка гри перманентного дихання. То есть непрерывного выдоха. Я создаю резерв в щеках, в полости рта, и в этот момент, когда я этот резерв выдыхаю, я беру носом дыхание. Также используются голосовые эффекты, то есть можно добавлять голос. Гра на діджеріду – це не тільки творчий процес чи релакс, а ще й справжні лікувальні процедури. Вони тренують м'язи та дихання, допомагають підтягнути шкіру обличчя та позбутись хропіння. Ми будемо займатися дихальними практиками для укріплення діафрагми, для розвитку перманентного дихання, що способствує обогащенню кислородом крові і розслабляє дуже. Воно укріпляє легкі. Также курильщиков приглашаю, кто хочет бросить курить, это будет вам как бы очищение легких. Курс розрахований на 10 занять. Музикант вважає, цього буде достатньо для того, щоб опанувати і техніку дихання, і саме звуковилучення, і цікаві музичні фішки. Відвідувачі майстер-класу кажуть, захопились грою. Інструмент этот мне давно нравится, я его очень люблю и ждала, когда будет обучение, когда будут курсы. Вот, наконец-то, это время настало. С этим инструментом уже давно знакома и на этнодраме, и здесь у нас, в Запорожье, есть люди, которые играют на этом инструменте. И он волшебный.
Как по мне, так он волшебный. Его можно использовать для релакса, для джема. Заняття проходять в етномузичному клубі «Барабанза». Зараз «Барабанза» – це великий проєкт, який об'єднує одразу три віхи, розповідає керівник хабу. Нині це музичний гурт, музей та школа гри на незвичних інструментах. Заповнюємо зараз таку нішу, як гра на етнічних музичних інструментах, на яких ніде взагалі не можна навчитися грати у звичайній музичній школі. І цьому допомагає наш музей, тобто в музеї є в наявності ці інструменти, і тому ми можемо запропонувати запоріжанам і мешканцям України такі чудові, унікальні курси. Як ось сьогодні стартував курс з гри на діджеріду австралійському. Ксенія Клещенко, Артем Герасимов, ТВ5. Вітаю збірну України із виходом на Євро-2020. Бажаю успіхів, хлопці, ви молодці, гра класна. Такими словами Ярослав Ракицький розпочав свій пост в Інстаграм, в якому оголосив, що більше не буде грати за національну команду. Потім Ракицький став жалітися, що він чекав на виклик до збірної весь рік, а футбол перетворився на політику. Втім, фанати не підтримали гравця пітерського «Зеніта». Ярослав, мабуть, не помітив, що його кар'єра у збірній завершилася вже давно, написали вони. Новини спорту далі. Завтра в Палаці спорту «Юність» баскетбольний клуб «Запоріжжя» приймає лідера українського чемпіонату «Прометей» з Кам'янського. Перший матч на виїзді команда Валерія Плеханова програла і тепер готується до реваншу. Зробити це буде не так просто, адже «Прометей» виграв 6 із 7 поєдинків Суперліги і знає про наміри запоріжців. Як і передбачалося, дебютант чемпіонату з потужними легіонерами та досвідченими українцями у своєму складі одразу посів місце у зоні лідерів. Лісти Запоріжжя поки що перебувають на 5-й сходинці. У команді гостей виступають двоє колишніх гравців нашої команди – Малік Трент і Макс Конате. Та головна зірка часів Ферос ЗНТУ – Ренді Кулпепер. Розколоти кам'янське серце буде непросто. Але, як показала гра Запоріжжя із черкаськими мавпами, наша команда спроможна перемагати фаворитів. У четвер, 7 листопада, матч у Палаці спорту «Юність» розпочнеться о 18:00. Баскетболістки запорізької козачки КПУ у третьому турі чемпіонату України серед команд вищої ліги приймали на власному майданчику харківський «Інваспорт». Команда Олени Жержерунової була фаворитом поєдинку, тож могла собі дозволити награвати нові комбінації та давати ігровий час наймолодшим резервісткам. У перший день наші дівчата без проблем здолали гостей з Харкова 86-41. Наступного втома позначалася на обох командах. У стартовій чверті козачки хоч і показували неквапливий темп, але все одно повністю контролювали ситуацію 24-12. Цілі були, щоб ми грали в простий баскетбол, без всяких сложностей, це передача, швидкий проход, такое, швидка атака. Це, скажімо так, були пару моментів, які вийшли, але не прям так, як хотілося. У другій десятихвилинці основна п'ятірка козачки збільшувала перевагу. Лідер команди за підбираннями, досвідчена Яна Стрілько, впевнено робила свою роботу. Надійній грі у захисті харків'янки геть нічого не могли протиставити. Получаються некоторі схеми, некоторі комбінації получаються. Іноді можна достучатися, але результатом доволі, качеством гри ще ні. На перерву команди пішли з рахунком 43-26 на користь козачок. Третій відрізок матчу став найменш результативним, проте нічого вже не впливало на загальний результат. Шоста поспіль перемога козачки КПУ у вищій лізі 84-52. Лідери зіграли добре, результативно, качественно, на них більш-менш приємно смотрети. Все остальное – робота. Я дуже вважаю цих дівчат за те, що вони настільки, видно, вони дуже стараються, що вони дуже віддані грі. Це великий плюс, тим більше, що, скажімо так, у них є особливості, скажімо так. Дівчатки молодці, вони старалися, вони боролись, і нам в деяких моментах теж було складно. Після трьох турів вищої ліги команда Олени Жержерунової очолює свою групу разом з командою Харківської області, маючи по 6 перемог. Третіми йдуть Вінницькі блискавки. Тепер на козачок чекає виїзна гра проти Миколаївської «Здюшор» номер 4 10 та 11 листопада. Микола Замарайло, Артем Герасимов, ТВ5.
На татамі спортивного комплексу «Динамо» зійшлися юнаки 2009-2010 років народження. За право стати кращими на відкритому обласному турнірі змагалися дзюдоїсти з двох областей – Запорізької і Дніпропетровської. Організатори приємно вражені кількістю учасників. Близько 100 спортсменів боролися за першість у 9 вагових категоріях. Хочу всіх попривітувати, да, на наших соревнованиях. Це батьків, спортсменів, значить. Ожидаемый приезд этой возрастной группы, скажем так, немножко неожиданно, что добавились нам наши, скажем так, гости приехали многочисленными командами. Но это радует, значит, наше дзюдо развивается, значит, у нас есть подкрепление к более старшему возрасту, есть, скажем, над чем работать. И радует, что наш вид интересует очень многих людей. Артем Андрієв – представник спортивного клубу «Дзюдо Дніпро». Разом із командою хлопець завітав до Запоріжжя, щоб помірятися силами зі своїми однолітками. Головним стимулом для нього є звання чемпіона та хист до здобуття медалей. Тут можна завойовувати медалі і боротися як чемпіон. У нашому місті дзюдо – популярний вид спорту. Чимало представників Запорізького краю демонстрували визначні результати на світових змаганнях. Про те, щоб досягти такого рівня, потрібно гартувати свій дух змалку, запевняють організатори. Найголовніша задача, щоб вони набирали спортивного досвіду, закаляли свій спортивний дух, ну, якісь технічні моменти, щоб отрабатували. І найголовніше, щоб вони зрозуміли, що таке соревнування. Бо що на цих соревнованнях у нас виступають і багато новички, які роблять перші шаги в дзюдо. Незабаром Запоріжжя прийматиме всеукраїнський турнір дзюдо. 13 листопада у Палаці спорту «Юність» зійдуться борці зі всієї України. Олексій Корицький, Артем Герасимов, ТВ5. Всі знають, що діти вміють грати будь-де. Але і тварини теж можуть обрати для цього досить дивні місця. Як ось цей кіт на прізвисько Арахіс. Власник тварини робив ремонт у своєму санвузлі. Нічого дивного тут немає, якби не його кіт. Арахіс чомусь вирішив, що новий унітаз становило особисто для нього. І це чудове місце для ігор. А чоловік тепер не знає, що робити. Не хочеться позбавляти тварину задоволення, але ж і в туалет треба. Наразі це була остання інформація у випуску. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Гарних новин!